сесії, на попередній сесії була прийнята ухвала про виділення від саме ТОВ 700 земельних ділянок. Порядка 700 земельних ділянок, тобто десь порядка 50 гектарів землі, фактично в межах Львова. Воно ще не війшло юридично в межі Львова, але воно є реальні межі Львова, це є Левандівка біля Польщі. Це було, скажімо, прийнято рішення. Сьогодні воно мало, так якби, зі всіма поправками, зі всіма тими, всю програму має бути прийнята, вся програма. Тобто, працювала комісія, була створена комісія. Комісія була створена з депутатів, з працівників міської ради, із організацій, громадських організацій, причетних до воїнів АТО, які захищають інтереси воїнів АТО. Три рази збиралася комісія, вносилися правки, вносились поправки, всі давали свої пропозиції. Тобто на вчорашній день, вчора було крайнє засідання комісії, на вчорашній день всі погодилися зі всім, що? Зі всіма правками, зі всією програмою всі погодилися. Чому сьогодні виник якийсь цирк, якийсь конфлікт, я просто не можу зрозуміти. Одна з атошних організацій різко поміняла своє рішення за ніч, не знаю, чи переспали, чи може якийсь, не можу нікого звинувачувати, але оцей цей цирк, це якісь такі провокації, якісь то робиться. Поміняли рішення в чому? Тобто, що вони хочуть? Наскільки я зрозумів, що вони не хочуть, щоб голосували цю ухвалу, вони вцепилися до 100 тисяч. Тобто, міська рада, ми, як бійці, ми віднайшли самі оцю землю, ми попробували її якось ввести в юридичну площину, цю землю, і запропонували міській раді. Вони зрозуміли, що в них вже задню нема куди давати, тобто вони готові нам виділити ці земельні ділянки під дачне будівництво. Але сама міська рада запропонувала ще, так як землі немає у Львові, запропонувала, може будуть такі згодні якісь хлопці, які готові взяти 100 тисяч гривень, взяти тих 100 тисяч і йти шукати землю собі десь в районі. Тобто, якщо ти взяв 100 тисяч, це тебе не позбавляє від твого законного права взяти землю. Це просто ти береш від того, що ти до Львова не маєш претензій. Ти як житель міста Львова, ти не маєш претензій. Тобто, я розумію, у Львові нема землі, дайте мені 100 тисяч, я піду свої проблеми вирішувати десь там в район чи в другу область, байдуже куди. Тобто, так як у Львові більше ніж 4 тисячі атошників, ця програма 410 мільйонів, якщо я не помиляюся, ну це є дуже вагома сума для міста Львова. Наскільки будуть працювати ці 100 тисяч, ну я не знаю. Ну, допустимо, я хочу землю у Львові, біля Львова, байдуже, хочу землю. Може комусь буде підходити взяти тих 100 тисяч. Я не можу сказати за всіх, не можу сказати за себе, що. Ну, але це хоча б якісь кроки. У нас йде третій рік війна, от у нас стояв тут наметове містечко, ми страйкували трошки, тільки із-за того, що Львівська міська рада взагалі нічого не робила, не рахуючи соціально-побутових там проблем, там квартплата, садочки, там школи, ну це таке, да, було. Але от в плані земельних питань взагалі нічого не робилося. Знаєте, і от це великий крок, ну як сказати, на більше, як візьмемо 4 тисячі атомців і одним махом 700 ділянок, хоч якоїсь землі. Ну, до того взагалі нічого не робилося, хоч якоїсь землі. Я думаю, це добрий крок. Це, ну, по крайній мірі, влада до нас трошки повернулася. Як би там не було, якийсь маленький крок в якихось частину хлопців. Розумію, що Львів не резиновий, у Львові немає землі на всіх. Але якийсь маленький крочок нам на зустріч пішли. З нашою допомогою, це наша ініціатива, ми на тому настояли. Ми відстояли 3 тижні з наметами тут. Але ми доказали, що от є земля і що її треба перевести якось так, в якусь таку площину, щоб ми могли роздати її хлопцям-атовцям. Десь пішло розуміння від влади, десь вони пішли нам на зустріч. Але чому зривають зараз, хочуть зірвати оце? Це голосування по тому плані, я не розумію, мені, як на мене, пересічного львів'янина, да, я розумію, що земля у Львові дорога, 50 гектарів землі у Львові, напевно, хтось мав на неї другі плани якісь. Ну, я як
Як проплачену акцію я більше нічого не можу назвати. Тому що вчора було погодження, всі причетні до цієї програми, яка сьогодні має затверджуватися, всі причетні організації, всі сказали добре. Всім вчора все підійшло. Сьогодні якась друга ситуація, не зрозуміла. А штовханина, вона... Що таке штовханина? Її спровокувати це. Тим більше питання насправді дуже гаряче, дуже дискусійне, дуже багато роботи провелося по цьому питанню. От, власне, я наголошую, по земельних ділянках. А чому зараз підміняють поняття, хочу збити 100 тисяч? Та не берете тих 100 тисяч, стій і чекай далі у Львові землі. 700 чоловік получить, стій далі чекай, може ще віднайдеться. Ми не опускаємо руки, ми будемо працювати. Ми знаємо, що кругом Львова є багато землі. Ми будемо працювати. Дуже важко. Ми на цій землі, що зараз є землі, вона належала земній воді, земна вода її передала своїм рішенням, селищна рада землі води передала своїм рішенням Львову. Львів теж зробив якісь преференції для села, тобто знайшли взаєморозуміння. Ми розуміємо, що кругом Львова є такі якісь землі, які підвисли в повітрі. Ми готові працювати, доки останній б'є затон і отримує земельну ділянку. Представтесь, будь ласка. Дудок Олег, демобілізований боєць 24-ї бригади, друга хвиля мобілізації.